Вітаю вас, шановні телеглядачі. Дозвольте ознайомити вас з інформацією про хід карантинних заходів та про стан захворюваності на коронавірус Подільську станом на 26 березня. Шановні жителі Подільська, ще раз нагадуємо вам, що у зв'язку із зростанням в країні кількості хворих на COVID-19, постановою Кабінету міністрів та рішенням Одеської обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення проведення в Одеській області червоної зони та посилення карантинних обмежень. На підставі даних документів було прийнято відповідне рішення і міської комісії, яка зобов'язана їх виконати. Для кращого розуміння складності ситуації наводимо інформацію щодо кількості хворих. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 26 березня в Україні зафіксовано 18 132 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. З них дітей 923, медпрацівників 435. Що стосується нашої території. Станом на 26 березня, за інформацією від ковідного шпиталю, який створений на базі Центральної районної лікарні, всього в медичному закладі перебуває 183 пацієнти. З них вже 100 з підтвердженим діагнозом COVID-19 та 83 з підозрою, які також є потенційно хворими на ковід. Жителів міста серед зазначених пацієнтів – 50. В реанімації ковідного шпиталю знаходиться 32 хворих. Під апаратом ШВЛ – двоє. На кисневій підтримці – 141. За добу поступив 21 пацієнт, виписано 15. Померло 2 людини. Подільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги станом на 25 березня інформує, що під особливим наглядом міських сімейних лікарів перебуває вже 260 чоловік. 146 з них на самоізоляції, тобто хворіють вдома, 114 є контактними. Саме у зв'язку із зростанням кількості хворих Кабінетом міністрів була прийнята постанова про введення червоної зони на території Одеської області. Даним документом Кабінету міністрів забороняється прийом відвідувачів у закладах громадського харчування, у розважальних закладах, закладах торгівлі та побутового обслуговування, тобто тих, хто здійснює торгівлю промисловою групою. Забороняється прийом відвідувачів закладами культури, прийом у спортивних залах та фітнес-центрах, діяльність непродовольчих ринків, відвідування закладів освіти, крім дошкільних спеціальних закладів та учнів перших-четвертих класів. З повним переліком заборон та дозволів ви можете ознайомитись на офіційному сайті Подільської міської ради в матеріалі під назвою «Червона зона на території Подільської громади», в якому міститься протокол комісії. Окрім того, інформуємо вас, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 230 від 22 березня встановлюється необхідність носити засоби індивідуального захисту під час перебування на територіях загального користування. У зв'язку із зростанням числа хворих на COVID-19 з метою збереження вашого здоров'я і якнайшвидшого припинення карантину, закликаємо вас не залишати оселю без гострої необхідності. Використовуйте дезінфікуючі засоби, дотримуйтесь дистанції і носіть захисні маски. Бережіть своїх рідних і близьких від вірусної загрози. А це була вся актуальна інформація на сьогоднішній день. Міцного вам здоров'я і до нових зустрічей в ефірі.